За перший квартал 2015 року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, товарообіг між подільськими та російськими підприємствами скоротився на 70%, розповідають економісти області. І додають, торгувати з ворогом чи ні – сьогодні питання особистого морального вибору. Адже Верховна Рада, попри оголошення Росії країною-агресором, не заблокувала економічну співпрацю з нею. На даний час частина наших підприємств Хмельниччини продовжує співпрацю з Російською Федерацією через те, що є ще не закриті контракти, які були підписані раніше, і оскільки немає юридичних підстав їх розривати, то наші підприємці все-таки їх закривають, але нові вони не підписують і паралельно шукають ринки збуту для своєї продукції в інших країнах. Ну, в першу чергу це є Грузія, Азербайджан, Казахстан, тобто Білорусь, Узбекистан, це країни, які раніше були республіками колишнього Радянського Союзу. Альтернатива російському ринку збуту – насамперед ринок європейський. Його наразі намагаються освоїти вітчизняні товаровиробники. Необхідна умова для цього – значне підвищення якості української продукції. А поки що обсяги експорту в краї скорочуються. Порівняно з минулим роком вже на 17%. При цьому економічні зв'язки з Росією нехай повільно, але розриваються. Найвагоміші експортні поставки товарів серед країн-членів ЄС здійснювалися до Німеччини, Польщі, Іспанії, Нідерландів, Латвії. Серед інших країн найбільше експорту було до Російської Федерації, Єгипту, Республіки Кореї, Іраку, Туреччини та інших країн. Серед головних країн-партнерів збільшився експорт товарів до Республіки Кореї, там майже 60 разів, Латвії, Нідерландів, Туреччини, Єгипту, Польщі, Іспанії. І при цьому зменшився експорт до Російської Федерації в 3,4 рази. Виробничники Хмельниччини експортують за кордон традиційні товари. Це насамперед рослинницька і тваринницька продукція, машини та механізми, електротехнічне обладнання, полімерні матеріали і пластмаси, вироби з каменю, гіпсу і текстиль. Але вже сьогодні потрібно турбуватися про те, аби наша область не перетворилася у майбутньому на сировинний придаток, вважають спеціалісти. І запевняють, Україна має потенційні можливості для повноцінного партнерства з Європою щодо Хмельниччини, зокрема, у сільському господарстві. Наприклад, Україна входить до трійки найбільших експортерів кукурудзи в світі. Але в той же час ми закупляємо дуже багато крохмалю. Тобто, якщо Європа на даний час є лідером чи центром світового виробництва крохмалю картопляного, то кукурудзним крохмалом якраз Європа багато його не випускає, і тут є певний потенціал. Тобто, ми маємо експортувати все-таки не кукурудзу, а можемо побудувати відповідні переробні підприємства, і є значний потенціал для того, щоб ми могли заробляти набагато більше коштів, продаючи за кордон продукцію переробки, ніж звичайну сировину.